Чавити кульку бедрами доволі важко. Це вам не кавун. Давайте ще спробую. І ногами не виходить, і стоячи не виходить, і руками не виходить. Я вже й втомився. А я думаю, що ти неправильно делаешь. Нужно просто взять, резко бедра свести, і не медленно давить, а резко. Ага, зрозуміло. Ольга вже понад 7 років давить своїми стегнами кавуни. А у 2014-му навіть встановила рекорд Гіннеса. За 7 секунд розчавила аж 3 кавуни. На цю авантюру її підбив директор італійської філії книг рекордів Гіннеса. Я навіть не знаю, ніколи такого не робила, але у нас вийшло. Потім спросив, зможе ли Ольга 3 арбуза роздавити. Ми його роздавили на камеру, відправили відео. Вони кажуть, ми приглашаємо вас в Гіннес-шоу роздавити велике кількість арбузів. Тож Ольга з тренером поїхали до Мілана. Знімали шоу по 8 годин поспіль, упродовж 5 днів. І вона весь час давила кавуни. Ольга, скажіть, як мені його правильно зафіксувати бедрами, щоб він відразу лопнув? Смотри, треба ближче підвинути так собі туди, і ногу за ногу закидувай, і максимально різко давиш бедрами і вдавлюєш його в пол. Чавити стегнами м'яч – справа не однієї секунди, особливо коли ти новачок. Вирішили з Ольгою трішки перепочити та розглянути арсенал кубків та медалей зі стронг-спорту. До речі, найважчу нагороду вона привезла з Америки. Це було не легше, ніж перемогти у змаганнях. Давай, давай. Та ні. А як ти думав? Ми везли її з Америки, да-да-да. Малышка. Знаєш, скільки вона вісить? Кілограм 16,5. Як її вручали, то... Да, я тоже, да? Я тоже такая, оп, типа, как я, ой, тяжело, я так устала. Ребята веселились. Ольга розповідає, усі ці нагороди – це результат кропіткої праці впродовж багатьох років. Жага ж до спорту з'явилася ще у школі. Я ще пам'ятаю, коли Анна Олександровна, моя преподаватель по фізкультурі, сказала, що я швидше бігаю, ніж 11-класники. І потім я почала займатися легкою атлетикою, прийшла в манеж Гарно, ну і почала обганяти тих дівчаток, які ходили вже 4 роки. Зі спортом в Ольги пов'язане в житті буквально все. Навіть гардероб. Серед безлічі яскравих речей ця сукня улюблена. Пошила її українська дизайнерка Олена Серебрьова. Але історію має спортивну. Я поїхала в Грузію на ТВ-шоу, роздавила бедрами арбузи, і Альона за 3 дні буквально пошила мені плаття на премію «Спортсмен року». Трішки перепочивши, продовжую боротьбу з м'ячем. Може, й сам колись стану рекордсменом. Ну давай, давай, дави вже, дави. І що, і що, мощніше, давай, давай. Так, напевно. Хто там? Вадим Оксенчук, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».